Доброго дня, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – вплив людини та її діяльності на екосистеми, екологічна етика, природоохоронні території, Червона книга України. Ми не отримали землю в спадок від батьків, ми взяли її у борг у наших дітей. Такий девіз екологічної організації Greenpeace. Поміркуйте над цим. А зараз давайте пригадаємо, що таке екологічні чинники. Екологічні чинники – це компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми та їх угруповання і мають для них певне біологічне значення. Минулого уроку ми з вами розібрали біотичні та абіотичні чинники. Зараз давайте поговоримо з вами докладніше про антропічні чинники. Антропічні чинники – це сукупність впливів господарської діяльності людини на природу, що змінює стан середовища існування різних видів живих істот. За останні 100 років спостерігається збільшення кількості населення Землі та різке зростання промислового виробництва, виробництва енергії, продуктів сільського господарства. Це призвело до різкого зростання впливу людини на довкілля загалом і на угруповання, зокрема. Нині людина нарешті зрозуміла, що збереження і поліпшення природного стану нашої планети неможливе без збереження біорізноманіття, тобто біологічного різноманіття всіх організмів, які її населяють. З цією метою багато країн світу, серед яких і Україна, приєдналися до Всесвітньої стратегії охорони природи. Її теоретичною базою є розуміння того, що стійкість окремих екосистем – а також усієї їх сукупності, визначається їхнім видовим різноманіттям. Отже, що більше видів входить до складу певної екосистеми, то вона стійкіша. Нерозумне, корисливе ставлення людини до природи спричинило глибоке порушення природної екологічної рівноваги та напружені взаємини між природою і людиною, тобто екологічну кризу. Якщо людство не змінить своє ставлення до природи, його очікує екологічна катастрофа і загибель життя на Землі. Екологічна етика – це вчення про моральні стосунки людини з природою, що засновані на розумінні рівноправності та рівноцінності усього живого. Засновниками вчення є американський еколог Леопольд та німецький лікар Швейцер, які вперше сформулювали ідею про те, що до живих істот і екосистем потрібно ставитися не як до речей, а як до собі подібних. Екологічна етика формулює певні правила, які пробуджують сумління людини, стають на заваді знищення природи, нагадують, що так діяти не можна. Людина розумна – це лише один вид серед декількох мільйонів видів живих істот нашої Землі. Жива природа для людини є найкращою школою, яка дає наукові знання для побудови гарного житла, полегшення праці, збереження здоров'я, корисного спілкування тощо. Людина лише починає навчатися в природі її мудрості, доцільності, гармонії відносин між організмами. Живі істоти формують у людини відчуття і розуміння краси, є джерелом натхнення, позитивних емоцій. Тварини, рослини, гриби забарвлюють природу своїми рухами, запахами, звуками, надають їй привабливості і чарівності. Їх відсутність перетворює місцевість на німу кам'яну пустелю. Чого варті міський парк без вивірок, саванна без слонів, а Чорне море без дельфінів? Україна вирізняється з-поміж інших країн Європи різноманітністю природних умов і біологічних ресурсів. Це зумовлено її географічним розташуванням. Більшість території України припадає на зону помірного клімату, і лише південне узбережжя Криму належить до зони субтропіків. На території нашої країни описано понад 53 тисяч видів тварин, серед яких є і ті, що зникають. Для таких видів створено Червону книгу. Червона книга
Це список рідкісних і зникаючих видів. Вона вміщує основні дані про їхній спосіб життя, поширення в минулому та в наш час, заходи щодо їхньої охорони. Види, занесені до Червоної книги, залежно від стану популяції та ступеня загрози для їхнього існування, поділені на кілька категорій – зниклі, зниклі в природі, зникаючі, вразливі, рідкісні тощо. До зниклих у природі видів відносять зубра. У період з 1965 по 1967 роки на територію нашої країни була завезена 41 особина цих тварин. У 1990 році популяції зубрів сягнули свого максимуму – 685 голів. Але внаслідок нераціонального ведення мисливського господарства та браконьєрства вже в 2008 році чисельність зубрів скоротилася майже втричі і нині становить близько 200 особин. Основні заходи охорони видів, занесених до Червоної книги – це заборона їхнього використання, посилення відповідальності за їхнє незаконне добування і знищення, створення територій природно-заповідного фонду в місцях, які мають важливе значення для виживання цих видів, відловлювання чи знищення цих тварин, а також руйнування місць їхнього проживання. І все це карається законом України. Отже, Червона книга України – це державний документ про сучасний стан видів тварин і рослин, які перебувають під загрозою зникнення, та про заходи щодо їхнього збереження і відтворення. Природоохоронні території – це ділянки суходолу та водойм, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу цінність. У залежності від завдань існують різні природоохоронні території – заповідники, національні природні парки, заказники, ботанічні сади, парки, пам'ятки природи тощо. Національний природний парк – територія, на якій зберігається в природному стані весь її природний комплекс і може використовуватися для спілкування людини з природою. Станом на 2011 рік в Україні створено 40 таких парків – Карпатський, Шацький, Синевир, Азово-Сивайський, Подільський тощо. Природний заповідник – це територія, на якій зберігається в природному стані весь її природний комплекс і заборонено будь-яку господарську діяльність людини. В Україні є 19 природних заповідників – Кримський, Український степовий, Канівський, Луганський, Ялтинський тощо. Особливу категорію мають біосферні заповідники, які створюються для вивчення відносин природи і людини. Вони мають міжнародне значення, і їх діяльність здійснюється відповідно до міжнародних програм. В Україні є 4 біосферних заповідники. Асканія-Нова, яка розташована на території Херсонської області, Карпатський, розташований в Закарпатській області, Чорноморський, на території Херсонської та Миколаївської областей, і Дунайський, який розташований на території Одеської області. Заказники – це природоохоронні території, створені з метою збереження і відтворення цілісних природних комплексів або окремих видів організмів. На відміну від заповідників, заказники можуть бути постійними або тимчасовими. Наукова та інші види діяльності здійснюються на їхній території з дотриманням вимог охорони довкілля. А зараз давайте підіб'ємо підсумки отриманої інформації. І так, антропічні чинники – це сукупність впливів господарської діяльності людини на природу, що змінює стан середовища існування різних видів живих істот. Екологічна етика – це вчення про моральні стосунки людини з природою, що засновані на розумінні рівноправності та рівноцінності усього живого. Червона книга – це список рідкісних і зникаючих видів. Вона вміщує основні дані про їхній спосіб життя, поширення в минулому та в наш час, заходи щодо їхньої охорони. Природоохоронні території. Сюди відносяться заказники, заповідники і національні парки. Домашнє завдання. Підручник з біології за 7 клас. Автор –
Соболь, вивчити параграфи 61-62. Користуючись різноманітними джерелами інформації, знайдіть перелік природних заповідників національних природних парків в Україні. Які з них є у вашій області? Підготуйте повідомлення-презентацію про один з них. Бажаю успіхів!